Дуже хочу додому. Полонені окупанти звертаються до рідних, аби ті просили Путіна забрати їх з України. Та поки РосТВ називається фейком, Україна підраховує. На сьомий день російської навали полонених уже понад 200. Кого захопили, хто сам здався. Майже в усіх одна теорія потрапляння на територію України. Їхали на навчання. Про ворога, який погано орієнтується на місцевості і так збивається зі шляху, що не помічає кордону іншої держави. Далі у сюжеті. 21 год. 20. 19. 21 год. 22 год, только что исполнилось. Из Дагестана. Город Нижний Новгород. Саратов. Военнослужащие. Русская армия. Рядовой. Приехали сюда на учение. А он ничего не сказал, просто сказали марш. Как командир сказал, ты едешь. Поехал. Поїхав і опинився в Україні. Як це сталося, полонені бійці російської армії розповідають батькам у телефонній розмові. Кажуть, вивезли під виглядом навчань і кинули. Звичайно, бросили. Під названням учення вивели в іншу країну і просто бросили нас в центр почти, да? Да, в центр почти України. Почти центр України оставили під обстріли. Просто уехали все. Нам сказали, что мы едем как миротворцы на территорию ДНР и ЛНР. А по факту сейчас развязалась война. То есть мы в роли агрессора выступаем. Я сюда поехал. То, что нам сказали, убивать людей и верных жителей. Нет, ты родину защищал. Успокойся, ты родину защищал. Нет, нет никакой родины. Нас всех обманывают. До обману додаються ще й звірства в російській армії. Ці суки навіть 200-х не забирають мертвих. Вони ранених вбивають самі. Будуть ли пленних міняти, це взагалі вопрос. Російські полонені називають на камеру своє ім'я, військову частину і звання. Попри це російська пропаганда інформацію про полонених солдатів називає фейком, а Міноборони Росії заявляє про відсутність втрат. Тож Україна озброїлася калькулятором. Гражданин якої країни являєтесь? Коли приїхали в Україну? 24 февраля. З якою цілею? Захват території. Український народ дає гідну відсіч агресору. Ворог деморалізований, ці полонені танкісти здалися під Харковом. Кажуть, уже навоювалися. В Україні фашистів не знайшли і дуже хочуть додому. Не хотів я цього, не хотів сюди їхати. Ну що, тут знайшов фашиста? Ніяк ні. Фашисти є тут? Ні, ні. Всі мирні люди, всі жителі хороші. У якості гарматного м'яса Путін відправляє на війну не тільки росіян, а й мешканців окупованого Донбасу. Серед вояків – звичайні охоронці, водії та вчителі. Вас як звати? Лик Олександр Сергійович. Ви ким працюєте? Вчитель. Вчитель чого? Зараз російською мовою. А були? Українською. А були українською. Це ви в окупації, ви перейшли, значить, на російську. Вже українська там вам не потрібна. Говорити гарно. Добре говорити. Ви в армії служили? Ні. Маєте досвід? Ні, не маю. Сломались, пацани. Сломались. За кожну саляру. Може, тащити на Росію обратно. А ви хоч знаєте, куди ви їдете? Ні. Куди? Я не. На Київ. Да. А что нам по новостям говорят? Ну, у вас пока все на нашей стороне. Ваши плен сдаются хорошо. Під Харковом у полон здалася ціла рота росіян. За танками їхали. За танками їхали. Вот это боевые буряты наши, ребята. За танками ехали. Будем спасать, отправлять в Бурятию. Оленей надо пасти, оленей. А на Сумщині російські солдати на вимогу місцевих залишили техніку та рушили пішки до кордону. Ви там усе своє забрали? Грошати з дому. Хорошо. Замінірували хоч. З полоненими виховна робота. Путін, Буйло, слава Україні! Ізвиніть, що ми сюди прийшли. Поляниця. Слага можна? Паляниця. Паляниця. Офіцери і солдати Вооружених сил Росії, а також сотрудники Росгвардії, вас втянули в незаконне вторження на територію суверенного государства і заставили совершать воєнні преступления, которые не имеют срока давности. Мы поступили, скорее всего, как немцы, потому что мы напали на людей, а они просто защищают свою территорию.
Ніхто нигде на нас не нападав, і що Росія хоче, від цього я сам не можу зрозуміти. Що Росія хоче, весь світ ніяк не второпає. А тим часом в окупантів є два виходи – або здатися, або бути знищеними. Ми на своїй землі і захищатимемо її до останньої краплі крові. Живемо, ви отривали, так? Да? Що там, Штацинська? От вона, от вона. Слава Україні! Разом з українським народом перемогу наближають Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».